прокоментуйте, будь ласка, ваші останні кадрові призначення на керівні посади в місті Сміле. Хто ці люди і чому саме вони? Будь ласка, я завжди казав, що на посадах повинні бути професіонали. Люди, які щось вже достигли, щось зробили в своїй професійній діяльності. Ну, а саме, наприклад, відділ охорони здоров'я, Левін Олег Володимирович. Людина, яка 25 років працювала доктором, врачем, стоматологом, має досвід, має знання і бажає свої знання і досвід реалізувати навіть в усій галузі, медичній галузі нашого міста. Родинні зв'язки, ті, що звинувачення були, ви не хочете прокоментувати? Ну, навіть на цьому зупинятись і акцентувати там пана Стуженка, виводити в якийсь ранг, це людина, чесно кажучи, яку я звільнив і за її непрофесійність і недолугість, можна навіть сказати. Ну, а що стосується Олега Володимировича Левіна, що він мій родич, ну, це відверта брехня, ніколи ми навіть кумами не були, просто це людина смілянин і точно так же я смілянин, і я вибрав його знання і досвід, і це прерогатива моя – вибирати команду. Ще одне призначення було – це директора ДЮ США. Я подякував В'ячеславу Анатолійовичу Коломійцю за його роботу, але я рахую, що не тренер повинен очолювати дитячо-юнацьку спортивну школу, а людина, яка пройшла певний шлях в спорті. Тим паче я в спорті прожив і досяг певних успіхів і маю на це право, адже навіть виховав дітей чемпіонів України з регбі наших смілян. На слідуючий рік це був якраз 13-й рік перед Революцією Гідності. Наші діти стали срібними призерами чемпіонату України, де ви розумієте, що є Київ, є Львів, є Харків, де школи регбі по 50 років мають вже певні традиції і певну історію. Тому якраз призначивши Мотузенка Олександра Олексійовича, п'ятиразового чемпіона світу, срібного призера Олімпійських ігор. Це самі високі його досягнення. А взагалі в нього дуже славетний шлях в історії навіть не міста Сміли, а всієї держави і навіть Радянського Союзу тоді, коли він захищав честь і флаг, прапор з тої держави, за яку він виступав. Тому я рахую, що якраз ті люди, які пройшли певний шлях в своїх професійних, так би мовити, кар'єрах, вони мають і очолювати, і мають право передавати ці знання і досвід іншим. Тому Мотузенко, безумовно, став керівником дитячо-юнацької спортивної школи. Що стосується 7-ї школи, також дуже багато кривотолків, і громада, навіть випускники 7-ї школи, що я звільнив Ларису Іванівну, що з'їли там чи ще щось. Мої дорогі сміляни, будьте спокійні. Лариса Іванівна написала заяву сама особисто. Вона їде до своїх дітей, звільняється абсолютно з інших причин. І саме головне сама. Я навіть дуже шкодую, що такий сильний і такий навіть мужній педагог, як Лариса Іванівна, покидає наше місто. Тому що дійсно у цієї людини дуже багато за плечами і гарних справ, і випускників цієї школи, які її цінують і дорожать нею. Тому жодним чином ніяких там якихось кулуарних чи якихось там ігор немає. Хто буде призначеним директором 7-ї школи? Я рахую, що це повинен бути конкурс. І ті люди, які мають бажання, мають досвід і мають знання, спокійно висунуть свої кандидатури на конкурс, і буде цей конкурс призначений, дата. Добре, тоді щодо керівника управління освіти.
Валентина Петрівна Зборівська, 22 роки пропрацювала вчителем, педагогом в нашому місті. Я рахую, вона також має певний досвід і, будучи депутатом Смілянської ради, вона проявила себе як активна, як здрава і порядна людина. Тому Наталя Олексіївна пішла на пенсію, знову ж таки, по своєму бажанню написала заяву і була призначена Валентина Петрівна Зборівська, яка, по суті, на мою думку, є ще і гарним господарником, тому що от всі ці люди, яких я тільки що перечислив, це керівники, і вони вже не вони повинні трошки відійти від тих своїх певних, так би мовити, обов'язків там вчителя чи лікаря, чи там тренера в директором дитячо-юнацької спортивної школи. Ці люди повинні бути господарями. Тобто в них є певна вертикаль, де є підлеглі, і цим всім треба займатися. Ось щоб цей механізм працював, треба дуже багато знань і досвіду. Тоді ще посада начальника управління ЖКГ. Чому Віктор Федоренко? Чому Віктор Федоренко? Ну, за цей час я також побачив його здібності до якихось організаторських там дій. І як людину, яка на сьогоднішній день жилищно-комунальне господарство, це ну, фактично робота всіх комунальних служб нашого міста. І я рахую, що він, будучи секретарем Смілянської ради, справлявся і працював на цьому посту там скільки років, що може зараз і наразі очолювати жилищно-комунальне господарство і довести його до на певного так би, рівня і дати можливість, щоб місто було і з благоустроєм, і ухожене, так би мовити. І ті дороги, які робляться наразі сьогодні, ну, безумовно, але ще в 15-му році я обіцяв людям, що неприватні підприємства повинні косити траву в нашому місті по 80 гривень, як ми пам'ятаємо, було в 14-му році, а комунальне підприємство, взагалі всі види послуг повинно робити комунальне підприємство. Постачання води, постачання тепла повинні давати комунальні підприємства. Тоді ми будемо розуміти і якість, і що ці люди не будуть грабувати, банально грабувати нашу громаду, а вони будуть підконтрольні якоїсь вертикалі, і ми зможемо давати дійсно гарні і достойні послуги для наших смілян.